Новини України та світу на Радіо Респект. Вітаю! Новини України та світу на Радіо Респект. У студії з вами я, Валерія Мирончук. Американська розвідка вважає, що Путін не збирається зупиняти війну проти України. Про це пише NBC News із посиланням на джерела. За даними аналітиків, Росія не демонструє жодної готовності до компромісів. І навпаки, Путін ще більше впевнений у своїй лінії. Попри великі втрати та економічні проблеми, він прагне отримати окуповані території і розширити вплив РФ. NBC News також повідомляє, що президент США Дональд Трамп скасував зустрічі з Путіним у Будапешті, бо, за його словами, такі розмови нікуди не ведуть. На тимчасово окупованій території Запорізької області українські сили підірвали російський військовий потяг. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За даними ГУР, вибух стався 26 жовтня між населеними пунктами Чернігівка та Стульнєве. Знищено локомотив, кілька платформ і щонайменше 9 вагонів. Пошкоджено близько 70 метрів колій. Рух залізницею зупинено. Раніше повідомлялося, що Сили оборони знищили ще один потяг із цистернами між Урожайним і Токмаком. Тоді рухомий склад зійшов із рейок і загорівся. Поліція повідомила про підозру колишньому меру Одеси Геннадію Труханову та кільком посадовцям міськради. Їх звинувачують у службовій недбалості після трагедії 30 вересня, коли через сильні дощі та підтоплення загинули 9 людей, серед них родина із дитиною. За даними правоохоронців, система водовідведення міста була не готова до стихії. Підозру отримали також і заступники Труханова, працівники департаментів і комунальних підприємств. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Поліція провела понад 25 обшуків і вилучила техніку та документи. А я також нагадаю, що саме після трагедії в Одесі з'явилися петиції про створення військової адміністрації та позбавлення Труханова громадянства. Зрештою, президент Зеленський створив міську військову адміністрацію, яку очолив Сергій Лисак. Сам Труханов заперечує наявність паспорта РФ і збирається оскаржити рішення у суді. У Хмельницькому рятувальники уночі дістали тіла 2 загиблих після вибуху багатоповерхівці. Про це повідомив голова ОВА Сергій Тюрін. Причини смерті та вибуху наразі з'ясовують. Я нагадаю, що 28 жовтня близько 15:00 у місті стався вибух у житловому будинку. Зруйновано 9 квартир і пошкоджено ще 15. Постраждали 5 людей, серед них дитина. Спершу говорили про вибух побутового газу, однак правоохоронці розглядають і інші версії. Новини підготовлено за матеріалами із телеграм-каналу Рівне Лайв та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.